На сьогоднішній день прикордонник України – це не лише обличчя країни для осіб, які перетинають державний кордон у пунктах пропуску. Це насамперед захисник держави, відповідальний перед українським народом за непорушність і незмінність лінії державного кордону та забезпечення його безпеки. Охорона західних рубежів нашої країни є не менш важливою в питаннях забезпечення національної безпеки. Тому на сьогоднішній день прикордонники в посиленому режимі несуть службу щодо забезпечення надійної охорони кордону так званої зеленої ділянки, а також щодо забезпечення ритмічності та безперебійності пропуску осіб, які намагаються виїхати з території України. Здебільшого це люди, які тікають від повномасштабної війни, що розв'язала Росія. Нині щоденно тисячі прикордонників стоять на варті країни і охороняють кордони не тільки на суходолі. Під пильним оком прикордонників перебувають десятки тисяч морських миль і українське небо. Захищаючи країну, прикордонники одночасно забезпечують пропуск через кордон, адмінмежу та лінію розмежування. Маємо розуміти, що всі ми військовослужбовці і велика кількість військовослужбовців Мукачівського прикордонного загону, в тому числі і ті, які були нами мобілізовані, сформовані у спеціальні підрозділи та на сьогоднішній день виконують обов'язки у складі Збройних сил України щодо відновлення наших держрубежів, а також щодо забезпечення надійної оборони нашої країни від російського агресора. Велика кількість наших військовослужбовців, які проходили службу в Мукачівському прикордонному загоні, а також військовослужбовці з числа мобілізованих нами, були сформовані в спеціальні підрозділи Держприкордонслужби. Охорона державного кордону потребує координації діяльності військових формувань та правоохоронних органів, вжиття заходів з протидії злочинності, незаконній міграції, тероризму, відстоювання недоторканності зовнішніх рубежів країни. Звичайно, спроби порушити державний кордон, вони не припиняються. Що стосується тютюнових контрабандистів, вони дещо не такі активні, які були до війни, навіть незважаючи на те, що погодні умови покращились. Проте часто фіксуємо випадки, коли ті ж самі тютюнові контрабандисти, які неодноразово потрапляли в поле зору наших оперативних співробітників, перекваліфіковуються, так сказати, в переправників, тих, хто намагається уникнути мобілізації. Тобто це чоловіки призовного віку, і ці люди намагаються їх переправити до сусідньої Румунії чи Угорщини. Підрозділи, які знаходяться на ділянках, де тривають бойові дії, перебувають в оперативному підпорядкуванні органів військового управління Збройних сил України. Схиляємо голови перед героями-прикордонниками, які віддали життя за Україну. Дата цього свята вибрана не випадково. Саме цього дня у 1918 році під час російсько-української війни армія УНР вийшла на кордон України та встановила на ньому державні символи. Цього року своє професійне свято охоронці держрубежу святкуватимуть вже після перемоги України у війні. Ніяких урочистих заходів не буде. Всі урочистості будуть вже відкладені до Дня перемоги. Ми всі прекрасно розуміємо і бачимо на успіхи наших Збройних сил, наших прикордонників у складі Збройних сил. І віримо і впевнені в тому, що перемога в будь-якому випадку буде за нами. А тому тоді вже будемо святкувати, що, як то кажуть, наповну. День прикордонника для кожної країни – свято особливе, адже прикордонники охороняють найголовніше – межі державної території на суші і у морі.